Сьогодні на зв'язок з ТВ4 вийшли батьки вихованців дитсадка у селі Білобожниця Чортківського району. Вони розповідають, допомагають дитсадку, як можуть, і справно оплачують. Все, і картоплю, і буряк, і морку, все таке, що капусту, все возили. І за харчування платимо. Своїми силами відремонтували приміщення. Залишилося лише полагодити дах, кажуть батьки. Але неоплаченими залишаються світло і газ. Не дають кошти на садочок і хочуть закрити. Кажуть, що він в аварійному стані, тому що треба перекрити. Дитсадок справді в аварійному стані? Він тільки треба його перекрити, а всередині та й в кожного вдома зроблений ремонт. Тому що батьки всі свої сили, кошти туди вкладали. Все своїми руками робили там. Зараз очікуємо на коментар з обласного управління освіти і науки. Подробиці дивіться згодом.